Заходьте, дивіться, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Підтримайте «Твій український». Роздягнулись і чоловіки. Усе заради збору коштів на ЗСУ, а ще для хорошого настрою наших глядачів. Після хвилі хейту на календар без цензури від «П'ятого каналу» та на модели, які для нього сфотографувалися, наші колеги-чоловіки теж наважилися оголитися, щоб підтримати дівчат та Збройні сили України. То чи буде ще один календар від «П'ятого каналу», а може щось інше? Як відбувалася фотосесія і куди підуть гроші, розповість Софія Норенко. Чоловіки «П'ятого каналу» готуються привітати усіх жінок з Новим роком. А розпочалося все з календаря без цензури. Тоді, після запуску першого аукціону, в коментарях почали писати. І знову роздягають жінок. А де ж чоловіки? Де рівноправ'я? Чому саме жіночі тіла? Якби були б чоловічі теж, це був би вже баланс якийсь. А чого голих чоловіків немає? А що? Я б купила. Роздягати жінок ок, а чоловіків ні? Водночас працівники «П'ятого каналу» вже готували дещо незвичайне, бо ж їм також кортіло не лише грошима підтримувати ЗСУ, а й зробити для них щось особливе. І так чоловіки наважились також сфотографуватися без одягу. Тільки цього разу буде вже не календар, а листівка привітання з новорічними святами. У нас на каналі якраз хлопці самі знову ж таки, не Мжельський прийшов і сказав, давайте роздягатися, а хлопці сказали, ми б хотіли підтримати дівчат, ну зрозуміло, що зараз календар робити вже не будеш по Новий рік, тому ми вирішили спробувати зробити таку, ну, якусь прикольну листівку. Це весело, це неординарно, це з посмішкою, це з таким художнім привкусом. Давай так, Гриво. Щиро вірю, що ті листівочки будуть корисними для наших військовослужбовець. За станом здоров'я я не можу піти на фронт, а маленькою долікою своєю хочемо допомогти. Ціль – це все ж таки ще зібрати на цій рації. Дуже дякуємо вам, дівчатам, за те, що зібрали. І сподіваємося, що ми теж зберемо. «П'ятому каналу» вдалося придбати 60 рацій, та запит значно більший. Ну от дивіться, почали збирати заявки на нову партію і ось перший лист – 30 штук просять зібрати, другий – 10, 42. Це страшні гроші, тим більше, що зараз ми рації купуємо дорожчі, ніж ті, що були, не 44-00, а 48-00. Це які з екранчиком можна писати повідомлення Санті. Ну, всі розвідники зрозуміють, про що йдеться. От. Ці рації дорожчі, тому що зараз тільки вони є в наявності на території України. Так, Олександре, дивіться, це 48-00. Поможіть мені, будь ласка. Вам відправляється 3. І дуже віримо, що вони допоможуть і ка**ві перемогти, і зберегти життя вашим хлопцям. Найважливіше – це зв'язок. Дуже важливо розуміти, що відбувається на полі бою. І ці рації дуже якісні, вони дуже гарно прошиваються. І розі**ні дуже тяжко їх відстежувати і прослуховувати. Тому це дуже важливо, коли ти можеш своїм товаришам сказати координати, і щоб було багато бавовни. Для того, щоб українські захисники постійно мали зв'язок, нам потрібно більше донатів. Оформляйте замовлення на календар через наш сайт. Умови незмінні. А якщо хочете чоловічу листівку, донайте на нашу благодійну банку 50, 100 чи більше гривень. І пишіть на електронну пошту listsobachka5.ua. Вкажіть, який формат листівки ви бажаєте, електронний чи друкований, а також дані для відправлення. І не забудьте прикріпити скрін свого благодійного внеску. Софія Норенко, Ганка Кудрявцева, «П'ятий канал». Ну що ж, дякуємо нашим колегам-чоловікам за от таку солідарність, а вам за кожен донат від наших воїнів, для яких зв'язок потрібен як повітря.